Продовжимо тему і про те, як триває декомунізація в Україні. Ми поговоримо з народним депутатом України Андрієм Іллєнком. Він на зв'язку з нами. Вітаємо вас в ефірі. Добрий день. Перше питання: як ви оцінюєте виконання закону про декомунізацію? Ну, я звичайно оцінюю позитивно закон про декомунізацію, тому що це прибирання сміття з країни. Тому що назви вулиць іменами людей, які вбивали моїх предків, вбивали українців, це маразм. Це все одно, що назва, не знаю, в Ізраїлі буде вулиця Гітлера. Те саме, що в Києві там чи в назва комуністичних діячів, які окуповували нашу країну. Тому, звичайно, це потрібна річ. Єдине, що ми знаємо, що багато де, на жаль, місцева влада починає саботувати закон про декомунізацію. І з цим є проблема. Але в цілому закон правильний. Ну, це треба було зробити в 91-му році, так як це зробили країни Балтії, там, країни Східної Європи, де теж була ця вся комуністична маячня, вони від цього звільнилися і давним-давно там вже немає цим ніяких проблем. А зараз, коли тим більше йде війна, коли війна за, скажімо, психологію людей, війна за їхню свідомість, це не менш важливо, ніж безпосередньо війна на фронті. Давати можливість проводити ідеологічні диверсії в нашому тилу – це просто приводити ворога на нашу землю. А як ви гадаєте, в чому причина того супротиву, який виникає в окремих містах, от у відповідь на перейменування? От місцева влада, можливо, мало проводить роз'яснювальні роботи. А чи є, на вашу думку, недоліки в самому законі? Ну, тому що ми знаємо прекрасно, що у нас була місцева влада, наприклад, на Східній Україні, багато де, яка просто відкривала ворота російським військам, яка співпрацювала з ворогом, яка робила все для того, щоб Україна не було як держави, які кричали «Путін, прийди». Ну, очевидно, частина з них, просто тих, хто краще маскується, не настільки відверто це говорить, вони досі сидять в багатьох міських радах, на посадах мерів, і вони продовжують ту саму політику. Це просто латентні сепаратисти, які працюють на інтереси іншої держави, яким абсолютно не хочеться будувати Україну, яким хочеться будувати Малоросію, Новоросію, якийсь постсовок, і вони тому за це чіпляються, тому що це теж елементи їхньої влади. Як тільки це все піде остаточно з нашого життя, їхня влада пропаде, тому що на символічному рівні, поки буде оця вся непотріб існувати, вони будуть підсилювати їх. Ну, ще питання таке. Закон про декомунізацію наразі, як відомо, оскаржується в Конституційному суді. От чи не доведеться потім, якщо все-таки в Конституційному суді оскаржується цей закон, чи не доведеться все повертати назад? Я важко мені це уявити, чесно кажучи, тому що, сам я розумію, що це там Опоблок подав на це оскарження, але з іншого боку я прекрасно розумію, що процеси історичні вже неможливо вернути. Тому що ми маємо чітко розуміти, що це Україна, а раз це Україна, ми тут маємо шановувати тих людей, які боролися за незалежну Україну. А не тих людей, які знищували незалежну Україну, вбивали українців, організовували геноцид, і сьогодні їхні нащадки під тими ж самими гаслами, з тими ж самими прапорами знов вбивають нас на війні. Тому це просто питання елементарної логіки, і мені здається, в цьому питанні дискусії не може бути. Може бути дискусія щодо того, як нам там оцінювати тих чи інших історичних персон, але якщо ця людина боролась проти України, його ім'я може бути на вулиці, не може бути пам'ятником йому і так далі. Ага. Так само я не розумію, в чому є проблема, коли ці вулиці називаються іменами тих, хто боровся за незалежну Україну. Зрозуміло. Ми вам дуже дякуємо за те, що змогли долучитися до нашого ефіру. Ми говорили з народним депутатом України Андрієм Іллєнком.